Портову інфраструктуру в Санкт-Петербурзі атакували безпілотники українського виробництва, здатні летіти на відстань 1250 кілометрів. Про це повідомив міністр Галузи стратегічної промисловості Олександр Камишин. Варто відзначити, що в ніч на 18 січня, приблизно о 1 годині 30 хвилин, засоби протиповітряної оборони Росії перехопили літакоподібний безпілотник на території Ленінградської області. За даними російських засобів масової інформації, в атаці використовувалися три безпілотники. Уламки одного з них були виявлені на території підприємства Петербурзький нефтеналивний термінал, проте портова інфраструктура залишилася непошкодженою. Невідомий безпілотник літакового типу із розмахом крил 6 метрів та поршневим двигуном переносив на борту бойову частину масою 3 кілограми. Два інші дрони, за інформацією, Мали потрапити у фінську затоку приблизно за п'ятьох кілометрів від терміналу. Зазначається, що їхній маршрут передбачав прохід через Брянську, Смоленську, Тверську та Новгородську області. Українська правда повідомила, посилаючись на свої джерела в спецслужбах, що за атакою на російський інфраструктурний об'єкт стоїть головне управління розвідки. Це операція гур із задіянням сучасних українських засобів. Продовжується збір даних, є підтверджені влучання по цілях. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області, у зоні досяжності українських сил повідомив представник видання.